Пейзаж, натюрморт, батальний живопис і скульптура. У Дніпровському музеї українського живопису відкрилась виставка до 30-річчя Незалежності України. Понад 200 робіт на 2 поверхах музею особлюють творчість більш ніж 50 провідних художників Дніпропетровщини. Надихнулась ними і наша Вікторія Вахрушина. Друзі, знайомі та небайдужі до мистецтва дніпряни завітали до музею українського живопису на виставку, присвячену 30-річчю Незалежності України. Серед відвідувачів і пані Юлія, каже, у захваті від полотен, а деякі з них навіть повертають у минуле. Мені як-то одразу запалюють картини, які нагадують дитинство, да? І от ця гамма цвітова, здержана, ну, звісно, щось дуже нагадувало бабушку. На виставку завітала і Любов Федорівна. Роздивляється роботи своєї доньки та покійного чоловіка. Каже, бачить на картинах красу і самобутність України. Все, що торкається України, це для мене дуже святе. Я відчуваю, що художники, вони відгукнулись на тему виставки своїми більш давніми роботами, написали спеціально нові роботи, так, щоб розкрити зміст, напевно, нашої незалежності, нашого світогляду українського. На виставці представив свої роботи і дніпровський художник Сергій Ісаєв. У 3 його творах, каже митець, певні етапи розвитку українського суспільства. Тут і історія, і казка, і трагедія. Зараз я просто подумав, що на 30-ліття краще поставити якусь тематику, чим, тому що хоч пейзаж він вічен, жінська красота теж, ну, якісь етапи нашого суспільства, от я їх показую. 4 роботи презентував і художник-баталіст Сергій Чайка. Говорить, на полотнах доба козацтва, адже вона якнайкраще уособлює Україну. Козацтво – це моя улюблена і така, я б сказав, єдиний формат, в якому я працюю. Навіть якщо філософія йде, то я її показую от через такий український формат. Понад 200 робіт від понад 50 митців Дніпропетровщини на 2 поверхах музею. Тут і портрети, і натюрморти, і батальний живопис, і скульптури. Така виставка, вона, по-перше, показує тих художників, які починали свій творчий шлях ще у пізньорадянський період. Це ті художники, які були дотичні до такого явища, як мистецький андеграунд. Тобто це ті майстри, які виборювали незалежність у мистецькій сфері. Відтак ми сьогодні можемо казати про них, що вони дали вільне незалежне мистецтво вільній країні. Третій рік майже поспіль ми маємо можливість робити творчі проєкти для того, щоб молодь Дніпропетровщини мала можливість спілкуватися, показувати свої роботи. А головне, щоб ми могли презентувати нашу творчу молодь не тільки на Дніпропетровщині, а за її межами. Побачити виставку, присвячену 30-річчю Незалежності України, можна на Троїцькій 5А. Виставка працюватиме до 16 жовтня. Вхід вільний. Вікторія Вахрушина, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».